Я запускаю новый проект «Деньги от апостола». Выплаты вам за информацию. За август и сентябрь месяц я выплатил более 4 миллионов 300 тысяч русских рублей. Плачу я за различную информацию, начиная от геопозиции складов боеприпасов, различной техники, до расположения личного состава. Выплачиваю на крипту или выплачиваю на карты банков РФ. От 50 до 250 тысяч русских рублей за одну позицию. Выплачиваю сразу после подтверждения предоставленной вами информации. Общение будет проходить только в WhatsApp. Для проекта будет создан телеграм-канал, в котором будут новости и объявления. Телеграм-канал написан, подписываемся. WhatsApp тоже написано. Спасибо. Мене звати Володимир, журналіст. Спілкуємося з засудженими по вашим статтям і про обмін. Ви на обмін писали? Так. Поспілкуємось? Будь ласка. Даєте добровільну згоду на запис і публікацію відео? Так. Тоді представтеся, як вас звати. Гречко Петро Дмитрович. Гресько? Так. Дата народження? 11.06.59 року. І звідки ви? Проживаю Ну так. Да. Івано-Франківськ. В самому Івано-Франківську? Так. Як ви сюди попали, скажіть, будь ласка? Як по етапу. Ні, я маю на увазі не на колонію, а взагалі за що вас засудили? Мені інкримінували, що я не визнав агресію, там возвеличив Путіна, таке, знаєте, таке. А ви визнаєте агресію? Це дуже спірне питання. Я не є фахівець і я не буду те, що я не знаю, говорити. Та тут все насправді просто. Кожен українець, який... Ну, добре, я визнаю, але за умови того, що невже всі українці і наші верхсмотрящі, вони не бачили, до чого це все йшло? Це з 2005 року, а якщо бути чесним, 91-го. Всі порушення, всі договори, все це так на шалтай-болтай робилося. Все вспоминають то віденські домовленості, то ще щось, це будапештські. А ніхто ж їх не ратифікував. Плюс ці нормандські договоренності, мінські. Ніхто ж про це щось забувають. Потім Європа починає говорити, що Росія. Я перепрошую, а хто не ратифікував Будапештський меморандум? Ніхто. Ні один уряд. Ніхто. Скільки я знаю. Ні один парламент, точніше. Парламенти це... Що прописано у Будапештському меморандумі? Що Україна безблокова і здає ядерне оружие, їй гарантують недоторканність і прочее. Ну, я дослівно не знаю, я не дипломат і не державний діяч. Україна здає зброю, так? Прописано? Здала. Да. Так Україна ратифікувала це фактичними діями своїми. Ну не знаю. Україна виконала. Ну так бачите. Україна виконала. А потім що було? Що потім було? Потім захотілося НАТО, Ющенку, Євросоюзу, але народу чомусь не спиталися. Чому? Референдуму не було відповідного. Чому? Чому не було референдуму про це на Ющенка? Це при Порошенко приймалося. І той хороший, і той. Вони всі попередники і всі злочинці для мене. Я розумію цю. Для мене вони всі злочинці. Узагальнити і це так завжди дуже зручно. Доказують, що друг на друга спіхають. На той момент не було у нас закону про референдум, коли приймали наш шлях. Наше прагнення до НАТО і Євросоюзу не було закону. У нас кидання з одних країн, як Драч казав, полежали під москалями, а тепер полежали під Америку. Оце політик. Під Америку? Так. Ну це є політик державного масштабу, це є слуга народу. Ні. Чого я маю їх поважати?
І голосувати. Правда, я ні за кого не голосував ні разу. Коротше, у вас історія, в принципі, мало чим відмінна від всіх інших. Ви не стільки підтримуєте агресію Росії, скільки ви негативно ставитеся до української влади, і через це ваші проблеми. Але не забудьте, не до держави, не до народу, а до влади. Я Яка правильно обманює сказав? народ. Так? Я правильно сказав? Так. Мені важливо зрозуміти вашу позицію. Моя позиція така, народ страдає. Гонять на убой. Так. Ой. Армію. А Росія, по-вашому, була змушена напасти? Ну, я би так сказав, навіть дуже м'яко, то якби будь нашими сусідами не Росія, а Америка, з нас би вже не осталося і голька. Чому? Америка би не дозволила собі такі майдани, то все під себе в бока. Ну хай Мексика рипнеться там що то. Що з Мексики, то й лише чи з Канади. Ну, це важливо. Зразу там, Це важко. там вже вони зразу Тут інтереси Америки. Тут ви хвилину назад казали, я ж не дипломат, тут ви вже про Мексику пішли. То ви не просто дипломат, ви ще й геополітик. Ну хай Виходить. буде, як вам зручно. Просто я порівнюю то все. Я вже прожив, слава Богу, 64 роки і подивився на всі влади, і на радянську, і на цю самостійну. Отак. Яка найкраща була? В якій мірі радянська? Радянська все ж таки. Так. Чому? Тому що ми мали певність в будущому. Ми знали, що війни не буде. Хоч весь час ми були під санкціями, чи при Союзу, чи зараз. Але ми була якась впевненість. Був якийсь видимість хоча б навіть. Потім вже то все пішло, як застой той золотий, соціального захисту. Так. А зараз нічого немає. А в Афган, що наших відправляли воювати, це вона війна? Це був так. Він такий непонятний інтернаціональний. Ну, ви знаєте, ми всі, я з того покоління якраз, що ми писали аеропорта. Я служив в армії, і ми писали аеропорта. Інтернаціональний долг. А це про щось те багато говорить. Не розумію. Просто ми зовсім інше покоління, ми не розуміємо одного. Вам одно пропаганда, нам друге. Це зовсім... Та яка пропаганда? Я ж при чому тут пропаганда? Пропаганда тут. Та я бачу, яка зараз. Я телевізор з 17-го року не дивлюсь. Я все користувався інтернетом. Тому що там... Що ви читали в інтернеті? Кого слухали? Всіх. Потім перестав український офіційний. А давайте назвемо. Я вже не пам'ятаю цих блогерів. Ну, наприклад, Юрій Подоляка, який був Юрій Подоляк. Юрій з Сумів він. Активний учасник Майдану. Він записав, а потім сказав, ні, він зрозумів, що не туди пішли ребята. Я кажу, правильно. Тому що я теж, як подивився, що то за лідери. А ви знаєте, що він активно підтримує російську агресію, цей Подоляка? Я би так не сказав, що він її підтримує. Ви його коли останній раз дивились? Коли його заблокували десь в червні вже. У 22-му році? Так. Ви не побачили, І що він Михайло підтримує? Погребинський. Він не підтримував, він просто розказував правду, як йдуть бої, де, що, як. Правду він розказував? По-моєму, це правда. По-моєму, у нього Київ за 3 дня брали. Такого я не чув. Він на самому початку казав, що все добре, все по плану йде. Ні, я так- Показував там стрілочками, де там, хто там, як Ну, заходить. він карти показував, і Погребинський, там ще є американський. Ладно, давайте не загострюватись на тому, що вони показували. Давайте ще Погребінський, та ж сама секта. Далі. Це Стів Роджерс, полкан в відставці американський, по-моєму, Стів Роджерс, так. Так. І потім ще якийсь один про погоду наш український. Я вже не пам'ятаю. От так. Промількнув, так інтересно, цікава погода. І... Він висвітлював, він казав, брав. Це сводки Генштабу України. Я не провіряв. Бо я не дуже. Ви жодного не назвали зараз блогера, який би давав Я не пам'ятаю. альтернативну точку зору. Яку альтернативу? А чому це не альтернатива? Про українську. А, про українську? Ага, це то, що наших пацанів б'ють, що армія не має зброї, армія купує собі бронежилет і все проче, екіпіровку, то це є не про українське, так? Ви
Лише про негативне будете говорити? А де позитив? Назвіть мені. А те, що ми оцю другу армію світа вигнали з-під Києва, з тих самих Сум, з Чернігова, Я з Харківщини, я це не вам знаю. ну якби не позитивний Не момент? виганяли ми. Не виганяли. Вони просто прийшли? відійшли. Вони просто відійшли. По моїй інформації. По вашій інформації так і буде, тому що ви черпаєте цю інформацію з Я вже джерел. ніде не черпаю. Черпали. Я вже не знаю, що. Черпали. Я туди. От, і все. А зараз я не знаю. Давайте по суті. І я не буду судити, тому що я Да-да-да. зараз нічого Давайте не по знаю. суті обвинувачення вашого. Що там? Ну, я ж кажу, глорифіка, я навіть не знаю, що це за слово, потім судді спресу. Що ж це таке глорифікація? Ну, А воно каже восхвалення, возвеличення, Так. глорія, перемога. Так. Ні, я такого ніколи не говорив. Не восхваляв, я просто поважаю як державного політика, мирового масштабу. Путіна. Так. Так. Що саме ви писали? Меркель. Що саме ви Вільн. писали, говорили? Та нічого, я не люблю писати, бо я роблю помилки. Ага. Угу. Я можу виставити друзям в однокласник блог який-небудь, ну, стрім як. Цей ваш великий І політик. цей. Ну, не перебувайте, будь ласка. І для обсудження, обдумую, а писати, що я буду писати? Кожен має свою думку, і кожного. Я не чиїх думок не цей ой. Ви виставляли якісь відеозаписи, дописи в Однокласники? Може, виставляв, я не пам'ятаю, чесно кажучи. ну, Я, якщо виставляв друзям своїм, от за що мене судили, то що мені сподобалося, що люди між собою там в Мелітополі чи де от, дві жінки, що дійсно от, одні ці от, нормальні люди, все нормально. І мені це сподобалося. Які люди? Які нормальні жінки? Ну, якісь жінки десь з собою в телефоні. Ну, протестували, що за мову це теж. Ну, все. Мова вам чим не подобається? Мені мова, я двохмовний, до речі. Та я розумію. Ну. Ну я чую, що вам природно розмовляти українською мовою. Так я ціле життя тут прожив Ну, на да. Україні. Але в мене російська мова теж рідна. Тому що я народився в Казахстані. Якби трошки прожив, то я би і казахську знав. Але батько мене вивіз туди. Ми якраз почали вивчати. У мене ще вдома був словничок. Ще книжок навіть не було. Так я власне про що? Оцей ваш великий політик почав запускати ракети по Україні, від чого почали гинути і мирні мешканці, в тому числі в першу чергу, я б так сказав. А війна. Ви ж сказали. Ви це виправдовуєте, що він це Ні, робить? я це не виправдовую. Війна в будь-якій постасі для мене треба було договарювати. Я вам зараз сказав, треба було договарюватись. Тобто треба було просто жити так, як нам каже жити Росія. Та чому нам Росія казала так? Тому що ми Це договарювалися. європейські країни зібралися, лідери європейських Так. стран. Так, І це нормандський Так. формат. Так. І ми нічого не Так виконували. так І сиділи, не було мови ніякої про розподіл України. так сиділи, Нічого не було. спілкувались. Ну, так Тільки наш... яких, я навіть не знаю толком, яких вони там, що вони хотіли, Донецькі, Луганські. Я вам скажу, що вони хотіли. Вони Вони хотіли якогось особливого статусу. Вони хотіли особливо так закон про... Зустрічтесь з людьми, говоріть, проведіть референдум по всій Україні. І Ну, все. так, а що ж ви А нащо говорите? зразу війська вводити? Ну, по ООНовських цих стандартах. Нащо ми ввели війська? Так. Для того, щоб вони не захопили всю нашу територію. Це не Тому що вони ні. йшли це робити. Ні, я говорю про АТО. Про АТО в 2014 році. Вони захоплювали нашу територію, а ми А як пішли ми боронити. захоплюємо наші території, вийде війну, а маси ешелонами йдуть люди, їдуть в Росію на заробітки. Ви не поясните? Давайте Судді не будемо, мені це не давайте пояснили. не будемо. Так вам і ніхто і не пояснив. Ну, от ви, Це то було АТО, а зараз вже з 14-го року вже Ви думаєте, рахується війна. у суду є обов'язок пояснювати вам, чому По у нас на заробітці? Конституції суд определяє степінь винуватості. То він скільки років вам дали? 5. За те, що в мене є своя думка, своє бачення, яке гарантовано мені Конституцією. Бачення і думка не має протирічити. Я ж не Кримінальному агітував, не закликав до повалення. Я вас спитав, ви публікували щось в Однокласниках? Ви сказали, не пам'ятаю, хвилину назад. Так. Але щоб А я такого кажу щось так. Докажіть.
Що ж докажіть, он ваш вирок. Я ж глянув ото одним глазом усе. Бачу однокласники, бачу посилання, бачу, що саме ви публікували. І що я сам публікував? Прочитати? Так. Відеозапис Чешвар. Путін і гімн України на пам'ять Так. Лібера Соса. Так, да. І нічого там страшного нема. В Це якому міститься виправдання збройної агресії Російської Федерації проти України як звільнення України. Тобто там Нема подається там це як звільнення нема України. там такого. Це є з Ютуба. В відкритому доступі це все. М. Як це так могло? А Там казали, цензура. а казали, не пам'ятаєте. Що не пам'ятаю? Ну, питаю, писали щось в однокласниках? Ви кажете, не пам'ятаю, потім ні. А зараз виявляється, що не тільки пам'ятаєте, але й пам'ятаєте дослівно, що там було. Так тому що я на суді це дивився. Ну, От. І всього-навсього. Я автоматом це все. Я за день знаєте, скільки інформації перелопачував? І це що злочин? підтримувати російську агресію злочин. Те, що я читаю інформацію з альтернативи. Ви, там далі у вас іде мова про розмову з якимось знайомим. Яким? Прізвища нема. М. Ну, була розмова у вас з людиною, де ви. У мене купа розмов. Я завжди дзвоню до Справа своїх в тому, розумієте, друзів, Да, знайомим, да. Справа родичам. в тому, розумієте, що я не хочу копатися в ваших розмовах, тому що я навіть зараз з вами розмовляю, і навіть зараз у вас виходить, що Росія якби і не винна, винні ми. Так. Я В впевнений. цьому полягає суть. Я в цьому В впевнений. цьому полягає суть глорифікації. А Я вам зараз А ви- роблю. я вам тільки що сказав, люба нормальна країна не дозволить біля своїх кордонів м'яко подбрющі, як російські політологи говорять, шпильку, занозу в задницю. Нікотра не дозволить. Вон біженці в Польщу, як йшли через Росію, через Білорусі. А чого ж там Фінляндії дозволила? Що там дозволили? Ну, Фінляндія вступила в НАТО. А при чому тут Фінляндія? Тому що це підніжжя, як ви кажете, чи як ви сказали, біля себе, біля своїх кордонів. Це Фінляндія Там до зовсім кордонів. інші домовленості. Там А у нас зовсім якісь інші були країни. домовленості з Росією? Були якісь, Ну, так. які? Що ми не можемо визначати самі свій шлях? У нас були такі домовленості з Росією? Там були це по цій Будапештському меморандуму, якраз і було, що Україна безблокова Та країна. нема там в Будапештському Є. меморандумі про безблокову Україну. Є. Там є про передачу зброї і про те, І що це нас не... гарантував світова спільнота. Да, так і, звана. і світова спільнота гарантує нам Ну, у вас захист. таке бачення, в мене таке. Я маю право на своє бачення. Угу. Я маю право також на помилку і прочее, і прочее. А я вам доводжу до вашого відома, що ви вчинили злочин, глорифікуючи, виправдовуючи російську агресію, Я не і вчинив. навіть самі досі цього не розумієте. І Я- навіть продовжуєте це робити зараз в цій розмові. Ні. Ну, я щойно вас спитав. З ваших слів виходить, що Росія не винна, а винні ми, тому що і все, що по тексту. Ну, я зрозумів. І ви кажете так, ми винні. Не Росія, ми винні. Не ми, а наш уряд. Уряд, влада. Народ хоче миру і завжди хотів миру. А чого ж народ тоді мобілізувався в перші дні? Стільки ТРО, стільки добровольців, стільки волонтерів. Я про це не хочу говорити. Оце якраз ваше право говорити чи не говорити. Абсолютно ваше право. Тут то за великим рахунком вже і так все зрозуміло, в принципі. Можемо говорити ще 3 години, 4. Ми не дійдемо спільної думки. Я і не переслідую цієї мети. Я переслідую мету показати ваш образ, чому такі люди, як ви, роблять те, що вони робили. В даному випадку, мені особисто все зрозуміло. І що Ви я були такого невдоволені, нашою державною політикою. В цьому і полягає ваше виправдання. І все. Російська агресія. Тобто ви настільки невдоволені державною політикою нашою, що за вашими словами, за вашими поглядами,
не стільки вже винна Росія в тому, що вона до нас вторглася, скільки винні в цьому самі ми. Це і є суть тієї статті, яку вам інкримінували. Тому що в будь-якому випадку, що б у нас там не було, які проблеми б у нас не були, Росія не мала ніякого, ні морального, ні юридичного права вбивати, приходити українців. Не мала. І не потрібно це будь-яким чином виправдовувати, що у нас були проблеми. Про наші проблеми можна говорити окремо, про російську агресію окремо. А я не хочу про війну говорити. Я говорю про наші проблеми. Росія винна? Я не відповідаю Росія за дії агресор? Росії. Я не відповідаю. Ні. І я не... Ви як українець, на країну якого напала інша країна, ви вважаєте цю країну агресором? Вбивцею, терористом? Вважаєте Путіна вбивцею? Я не буду на таке відповідати. Це провокаційне питання. Мені все зрозуміло. Глядачу також. Зверніться до Владимира Володимировича, щоб він вас забрав на обмін. Володимир Володимирович, заберіть, будь ласка, мене на обмін. У вас родина тут є? Так. Дружина? Я, поки Діти? тут при владі цей уряд, я не бачу себе громадянином цієї країни. Та вас взагалі жоден уряд, я так розумію, не влаштовував. І жодна влада в Україні за весь період незалежності. Бо вона все зробила тільки на розвал України. Всі з 91-го року. Крали, грабували. А чого ж ви не переїхали тоді? Ні, я вам скажу так відверто, мене також багато чого не влаштовує. Ну, от бачите. Це в принципі нормально. Бути невдоволеним і конструктивна критика це в принципі нормально. Да? Але ж Я не країну не я розумію, хто У нас агресор. в інші даній поняття про Україну. Бачення. У мене, Те, що я не у мене просте запитання, максимально просте. Чому ви звідси не поїхали? Тому що це моя країна. Чому ви зараз хочете звідси поїхати на обмін? А тому що безполезно. Щось тут доказувати, як. Так це наша країна. Це злочинна влада, як завжди. І Злочинна- карта. злочинна Що, банда. що не влада помінялася, все попередник винуватий. Та вже надоїло мені. І все. Скільки років вам дали? 5. 5. Скільки вже відбуваєте покарання? Вже скоро буде 1,5. Вже 1,5 роки скоро буде. Так. Зрозуміло. А якщо ви поїдете, а як ваша родина, діти, дружина? А в мене нема родини. Дружина? Моя дружина бувша, і діти, і внуки, дякувати Богу, в Америці. В Америці? Так, О, виїхала. Хоч я на... а чого ж не в Росії? А це вже їх. А, вони не розділяють, мабуть, ваші погляди. Я не знаю, тому що я розлучений. Мгм. Як давно розлучені? Давним-давно. А, давним-давно. Ну тоді. Це, Це їхній це взагалі абсолютно Це окремо. до цього не... Ви звернулись, да, щоб вас забрали? Ви думаєте, цього достатньо чи потрібно якось більш красномовно? А на що красномовці? Я прямо сказав, по-хлопськи. Все. Поміняється уряд, я приїду назад. Це моя країна. Я її Коли будував. поїдете в Росію, вас зараз заберуть, ви будете допомагати там в інформаційному плані? Розповідати, які українці погані, яка влада погана, да? Як у нас все Не погано. знаю. Будете? Не знаю. Ну, якщо знаю, вам чи я дадуть там зарплату, там, буду. Це ми подумаємо. будуть вас запрошувати на ток-шоу, як справжнього українця, ще й з Івано-Франківщини. Ні, я просто намагаюся вам допомогти зараз. Пояснити Бо їм. це Да? допомога знову висвітлиться в 5 роках. Не треба мені цих допомог. Я якось сам розберуся. Моя допомога вам не висвітлиться в 5 роках. 5 років це ви собі нашаманили, а не я вам. І не хтось вам. Ну, ваше таке бачення, а в мене зовсім інакше. Та ну зрозуміло, добре тоді. Давайте наступного, хто там є у нас ще. Дякую за Дякую вам. до побачення. Побачимо. Сідайте сюди. На обмін писали? Да. Це не годиться. Розтягніть чуть-чуть. Или... А размято вообще? Ні, не треба.
Не треба, якось я зараз його. От так, все, чудово. Мене звати Володимир, журналіст, займаємося якраз от питаннями засуджених по таким статтям, як ви, і в тому числі розмовляємо про обмін. Поговоримо з вами? Так. Представтесь повністю. Ви даєте добровільну згоду на запис і публікацію нашого відео? Тоді представтесь повністю, як вас зовут, прізвище, ім'я по батькові, дата народження і звідки ви? Чемерецький Віталій Вікторович, 1982 рік, 6 листопада, Вінницька область, місто Ладижин. Місто Ладижин. Стаття, термін. 110 3,5 роки. Скільки ви вже тут? 10 місяців. 10 місяців. За що вас засудили? За картинки. Які картинки? В ВК. Сохранені картинки були там. ЛНР, ДНР, таке все. Я бачу, що для вас природно розмовляти українською мовою. Да. Ви так спілкувалися в побуті? Ну я можу на російській, можу на українській. В побуті ви як спілкувалися? Смотря де, дома на українській. Дома на українській. А де російською? На вулиці? В Вінницькій області? Да. У нас місто в основному на російській. Да? Да. Ладижин, переважно. Ладижин, правильно? Да. Ніколи б не подумав. Ну ладно, неважливо. Давайте тогда объясните на русском языке, коль скоро вы хотите на обмен, почему вас российская сторона должна забрать на обмен. Да потому что у нас политика такая. Да. Если мы тут, как говорится, не нужны с таким мировоззрением, взглядом Так. на политическую обстановку, то пускай меняют. Так. У меня жена, Но тем это более, вы говорите о нас, да, о нас, если вы здесь не. А они вас почему должны забрать? но если им так угодно, если они согласны, пускай меняют. А должно быть им угодно? Да откуда я могу знать? Ну. Я не знаю их политику. Да ладно. Российскую вы постили политику. картинки пророссийские, и вы не знаете их политику? Я просто знаю нашу политику. Ну так их политика же заключается в защите вроде бы таких, как вы, с такими взглядами, как у вас. Ну да. Во. Так значит, должны забрать? Ну, думаю, заберут. Своих же не бросают? Но я не знаю, свой я там или нет. В общем, Если дело. у вас была пророссийская позиция, то свой. У меня не так больше пророссийская, как против... Антиукраинская. Нет, не антиукраинская, а антиправительство. Антигосударственная. Да. Да. Потому что считаю, что наше государство не очень-то право. В чем именно? Ну, потому что инакомыслие у нас осуживается. Какое именно? Как у нас было в 2014 году, у нас сразу же Россия стала почему-то врагом. Почему? Потому что некоторые разговаривают на русском, Нет. а некоторые на украинском. И у них... Нет. Ну нет. Ну нет. Потому что разговаривали на русском и на украинском и до 2014 года. И не была Россия почему-то врагом. Почему в 2014 году Россия стала врагом? Можно я на этот вопрос отвечать не буду? Почему? Ну, потому что у нас уже один поговорил так, как Кузьма Скрябин. Помните такого? Кузьма Скрябин помогал парням на фронте. Да, но И почему говорил, що я щасливий, що дихаю одним повітрям з такими людьми. Ну да. Да. Ну, Ну, что-то- картинки он Дерляндии в ВК не постил, Кузьма. Ну, И российскую агрессию он не оправдывал. А я вас задаю вопрос. а я не оправдываю. Я задал простой вопрос. Почему Россия стала врагом в 2014 году? Не из-за языка. Потому что в Крым влетели на вертолетах. Это раз. Ну, прекрасно. Потом в ДНР взяли оружие.
Вот. Так может быть, у нас, как вы говорите, инакомыслие преследуется потому, что кто-то решил поддержать эту агрессию российскую по Крыму и по Донбассу? Но я почему постил эти картинки? Потому что начали памятники валить. Вот только из-за этого. Ленина, Сталина пускай бы валили. Мне... Так. А вот в Великой Отечественной войны это уже был перебор. А где? Воинам Великой Отечественной войны валили Да, памятник? А где? Да. У меня в селе, например, свалили памятник. Зачем? А я не знаю. Я ехал на Коломыю, проезжал с Бараш, Тернополь, Черткив. Видел очень много памятников именно воинам советским. Ну, у нас в селе свалили. У нас все село возмущалось потом. Зачем свалили памятник? Ну, как бы возмущение понятно Да. и Вот позволительно. меня возмутило это. Да, и, в общем, ничего такого не вижу. А почему из-за этого возмущения, что у нас свалили памятник, надо обязательно поддерживать агрессора? Тогда у меня еще не было планов поддерживать агрессора. Вот из этих памятников я начал писать. Вот ЛНР, ДНР, я начал ссориться в ВК. Зачем вы его свалили? Если у вас вы будете молодежь дальше так поддерживать, это будет по всей стране вот такая вот Да, штука. понятно. И дальше процесс вот интересует. То есть сначала вы ЛНР, ДНР, короче, агрессора вы сначала не поддерживали. Нет. А Я- как вы к этому пришли? А оно постепенно пришло. Я начал молодежи объяснять, я говорю, не надо этого делать. Но они продолжали. Потом начали меня проклинать, там, вот и все. И потом в 2014 году я уехал в Казахстан. Кого вы То есть- имеете то в есть виду под 15. Молодежь. молодежью? Западная Украина. С Западной Украины приезжали к вам в Ладыжин? Да, у нас строилась ряба. Подождите, почему-то отключился микрофон. И мы остановились на какой-то рябе. Да. Это Винницкая филия. МХП Ряба. Так. И на работу набирали из Украины, в общем, всей. Там большой комплекс. Логично. Ну и приезжали туда из Ивано-Франковска, ну, в общем, из Западной Украины. Так. И у нас в селе там снимали дом. И потом в селе сказали, что это именно из Ивано-Франковской области. Молодые люди взяли, ну там отдыхали или что, и свалили тут памятник. Ну хорошо, случилось. Дальше. Ну, нас это возмутило. Да я понял, ну вас это возмутило. Но это же у нас тут внутри происходит эта проблема. Следовательно, внутри ее надо и решать. Причем здесь ЛНР, ДНР, я вот хочу понять. Так я просто начал молодежи объяснять, что если у вас будет такая политика, отношение ко всему, вот это будет потом по всей Украине вот такая вот штука. Так. Потому что у вас такая политика, а у других есть. То есть вы их другое мнение. предостерегали. Да. А я хочу понять, как вы дошли до поддержки так называемых ЛНР, ДНР. Не предостережение молодежи, а поддержка. Вы же как-то до нее дошли. Ну, потому что я увидел, что так оно будет дальше. И решили этому поспособствовать. Я этому не способствовал. Я просто предупреждал молодежь. Что... А о чем вы писали в ВКонтакте? Что за картинки такие были? Мы просто ссорились, а я молодым людям просто показывал. Они меня фотками, вот такими вот картинками закидывали. Я, чтобы быстрее было, я говорю, вот будет так-то, так-то, вот так-то, вот так-то будет. Вот и все. Я массу за них не тянул. А, то есть вы не поддерживали? Нет, я говорю просто вот, если вы будете валить и будете идти против инакомыслия, вот типа как я, у нас будут разногласия. И к этому рано или поздно приведет вот это вот. А вы так вот имеете в виду. Дело в том, что то, что вы делали, так как вы об этом говорите, ну, вряд ли вас за это осудили. А у меня просто СБУ нашли картинки, там не было ничего такого. Где у вас СБУ нашли картинки? В телефоне. В самом ВК. ВК. То есть вы постили эти картинки? Я не постил, я в переписке ими пользовался, но на стене у меня их не было. А, вы в переписке, в комментариях, Да, скидываете да. эту картинку и пишете, Что будет будешь так, так себя так. вести, будет Да, вот так. именно так. Вот и все. У меня нет вашего приговора. Тут просто, как бы, я так понял,
что у вас была одна статья за амфетамин. Это еще было еще до этого, это 19-й год был. Это в 2019 году у вас был амфетамин? Да, Употребление? да. Или распространение? Нет. Употребление. Да. Так. А сами картинки нашли уже в 21-м. А за амфетамин вы отсидели или нет? Нет, у меня был год условно. Условно вам, да? Да. Ага. А потом, когда у меня нашли эти картинки в Винницкое СБУ, я пошел с ними на мировую и все. А вы продолжали употреблять психотропы? Ну, иногда да. По вашим зубам я вижу, что... Ну, они, может быть, конечно, у вас сами по себе так покрошились. А у моего брата точно такая же. И у мамы такая же. Это, Генетически. да. Понял. Так. Ну, в общем, вы продолжили баловаться всякими веществами. А где вы работали? На Грайсе работал, потом на той же Рябе работал, потом по стройкам ходил. Семья, дети. Есть. Жена, 2 детей, плюс ее 3 детей. Я ее привез из Казахстана. Я в 15 году уехал, и в 17 вернулся с Казахстана. Вы нашли себе жену в Казахстане? Да. Она этническая казашка? Но она русская. Понял. Вы ее забрали сюда. Да. А, уже здесь родила вам ребенка? Да, одного там, в Казахстане, и одного здесь. Ага. Вот так вот. Такая вот история. Да. Вы говорили в процессе нашего разговора, тем более моя жена, я вас перебил, что Да, тем более из ваша? Казахстана. У нее тут проблемы с документами, думаю, если меня поменяют, то я бы ее увез тоже отсюда. Так вас поменяют в Россию, а не в Казахстан, если Я поменяют. знаю ее, но я вот думаю, чтобы ее тоже в Россию забрать. Так. С чего вы взяли, что вас потом спокойно выпустят из России, например, в Казахстан? Мы останемся в России до окончания этого всего. Я вернусь назад домой. Когда это все закончится? Ну, то есть вы все-таки поддерживаете агрессию России? Нет. Но вы хотите в Россию? Ну, раз тут такая ситуация. Я заради детей, я просто их хочу отсюда забрать жену, чтобы они этого не видели. Чего этого? Войны этой. Так ее же Россия развязала. Какая разница, факт остается фактом. Это война. А если она перекинется на территорию России, гипотетически? Ну, Куда придется будете бежать? В Казахстан тогда. Ну, поверхностная ситуация, понятно. Да. От себя что-нибудь хотите добавить? Да нет. Что мне уже добавлять? Вы не пророссийских взглядов. Да. Не пророссийских, но Вы осуждаете агрессию России против Украины? частично да. В основном не надо было в Крым лететь сюда вертолетами. О, что ж, частично. Вот правильно все, вы правильно мыслите. Вы как раз берете начало конфликта. Да, Правильно? именно само начало. Вот что самое главное, начало. А может быть вы тогда как-то оправдываете то, что случилось уже в 22-м году? Я мало что знаю в 22 году. Я тогда занимался семьей, вот и все. И в политику не лез. Ничего себе, политика. Танки на Киев идут. Ну, Какая политика? я не разбирался в этом, почему они уже сюда пошли. А, вы уже в это Не, я уже сюда не влазил. не интересовали. Они просто нашли картинки с 2014 года. Надо бы их было удалить, но если бы я знал. Мне говорили, что если там у тебя что-то есть, то лучше удали, потому что сейчас будет ужесточение законов. Я махнул рукой и думаю, да. Я и забыл за эти картины. Мне некогда было заниматься этим ВК. 5 детей все-таки. Ее 3 и моих 2. А, у нее 3 своих еще было? Да, То у вас 5 детей. да. И так вы владыжите, да? Они, Да. У вас там, наверное, бабушка, дедушка, да, что такое? Мама, Мама. брат, ЗСУшник и атошник. Не любите его, что ли? Ну почему не люблю, брат же все-таки. Нет, Бывает. все-таки, вот, все-таки брат. разногласия, Но зато... разногласия А в есть, чем конечно. разногласие?
Ну вот из этого всего. Я ему говорил, говорю, ну, Вова, не иди туда, в это АТО. Не наша эта война. Вот и все. В смысле не наша? Ну, То есть не наши наша. земли захватывают, а война не наша? У меня вот такая логика. Тот, кто ее развязал, тот должен заканчивать. Ну, Вот где взять? зачем заканчивать тому, кто развязал? Ну, что вы такое? Ну хорошо, Что а вы где, такое несете? а где Порошенко? Где этот? Тот, который забор строил? Так это Порошенко в Я- Крым на вертолетах полетел. Нет, я не говорю о нем. Вы говорите о том, кто развязал. Давайте. Тот, кто развязывал сам Майдан. Вот. Майдан. Так и вот войну это вот или куча Майдан? мала вот эта Так вот. войну или Майдан? Сначала был Майдан, потом война. Еще раз вопрос. Войну или Майдан? Майдан, из-за которого случилась война. То есть вы все-таки оправдываете российскую агрессию тем, что у нас был Майдан. Я же говорю, частично. Частично. И те не правы, и те не правы. За это нужно было сесть за стол переговоров. Все выяснялось То есть там. мы не имели права у себя в стране делать то, что мы хотим. Опять же, вот к чему мы приходим к этим картинкам. Началось одно, последствия случилось вот такое. Это я понимаю. У вас была простая реплика. Заканчивать войну должен тот, кто ее развязал. Да, Кто развязал войну? тот, кто начал Майдан, Яценюк. Все-таки не Путин, не российская агрессия была в вторжение в Крым, а Опять же, они же не сразу пришли туда. А была причина. какая? Какая? Сам Майдан. Где украинский Майдан в Украине, да, дает моральное право России или юридическое право России вторгаться на территорию Украины? Ну, такого, конечно, нет. Вот, опять же, говорю, что с этим нужно разбираться. Слушайте, разбираться. Мы уже разобрались. Ну, уже да. Не имела права Россия ни с моральной точки зрения, ни с юридической точки Да. зрения вторгаться в Украину. Я вот, Майдан это Майдан, развязывание войны и агрессия это развязывание войны и агрессия. Не надо сливать это все в одно понятие. Это очень плохая привычка, знаете, взять все, смешать вот так вот, перекрутить, а потом такой, все равно я всей правды не знаю, надо разбираться. Нет. Да. Если вы хотите разбираться, давайте разбираться. Агрессия российская. Это агрессия. я вот именно, что я не политик. Я в это туда с головой не залазил. В этом и вся проблема людей, подобных вам. Да. Нам свойственно заблуждаться в чем. Да, вы заблуждаетесь, а потом, когда начинается уже разговор о том, что давайте разберемся, вы такие, раз, ну я же не политик. Может, не надо было... Вот весь сырбор. Может, не надо было туда окунаться Нырять. в эту политику, да. И что? Ну, имеем то, что имеем теперь. Логичный вопрос задам, нельзя не задать. Чисто виртуальный. Ну, знали бы вы наперед все то, что А случится. я туда не лезу. Вы бы удалились из ВК? Конечно. Ну что ж, хотя бы на основании вашего опыта, может кто-то другой послушать, и удалиться из ВК. Потому что заберут ли вас в Россию, я, если честно, гарантий никаких дать не могу. Вообще. Что-то не очень хотят забирать. Ну, что поделаешь. Да и не очень вы их. Интересую, да? Разве что Майдан. За Майдан, конечно, можно зацепиться. Они все ненавидят Майдан, и у вас к нему какие-то свои претензии. Значит, наверное, надо забирать вас туда и продолжать с вами идеологическую работу. Что будет, то будет. Вот это точно. Вот это точно. Ну, если вы не хотите от себя ничего добавить, Да что уже добавишь? Уже добавили. ну, Владимир Владимирович, заберите меня к себе. Я не люблю Майдан.
Да что, ничего уже не хочу добавить. Вообще. Сколько лет еще раз вам дали? 3,5. А, 3,5, так и год вы уже здесь. Да, почти год. Почти год. Ну, может быть, за 2,5 года и вы как-то разберетесь в политике. Не, я уже не хочу Или, разбираться. или просто утвердитесь в мысли, что вам не надо в ней разбираться, и вы не будете туда лезть. Да? Вот. Я понял, что политика неблагодарное дело. Да. Неблагодарная, конечно, если принимать такие решения, как вы приняли. Что-то там не понравилось, давай-ка я... Ладно, поговорили уже.